В ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Сполучені Штати Америки мають намір виділити Україні бюджетну підтримку у розмірі майже 12 мільярдів доларів. Гроші спрямують на підтримку економіки країни за умов війни. Міністр фінансів США Джанет Єлен запевнила прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, що адміністрація президента США має намір виділити Києву бюджетну підтримку в розмірі 11,8 мільярдів доларів. Ці кошти будуть спрямовані на покриття видатків українського уряду та підтримку економіки країни в умовах війни. Зацитую слова Єлен, вона підкреслила важливість вживання Конгресом заходів щодо фінансової підтримки України якнайшвидше. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Артем Рудомьоткін, політолог. Артеме, здрастуйте. Вітаю. Коли голосуватиме американський Конгрес за виділення цих коштів? Голосувати він повинен найближчий час, але знову ж таки ми пам'ятаємо ще з минулого року, з осені, коли планувалось спочатку виділити там суму більшу загальну на порядка більше 100 мільярдів доларів, з яких 60 повинно було відійти лише для України, але тоді почалися дискусії та спори щодо того, що одна з партій не готова буде його підтримати, якщо не будуть більш жорстокими зроблені правила перетину та захисту кордону Сполучених Штатів Америки. Так само може бути тут, що цей пункт, це голосування буде заморожене через те, що в Америці зараз йде період підготовки до президентських виборів, і кожна з партій буде намагатись на тлі цього здобути собі деякі там політичні бали для свого кандидата. От більш детально про це лідер республіканців у Сенаті США Міч МакКоннелл публічно виступив за подальшу військову допомогу в Україні, наголосивши, що цей крок відповідатиме національним інтересам Америки. Які настрої в Конгресі стосовно допомоги Україні, можливо, є особистості, ну так як, наприклад, Угорщина, так, які категорично проти? Звичайно, що в Америці, як і в Угорщині, є якісь окремі сенатори або представники тієї чи іншої партії або державних інституцій, які висловлюють власну думку, і вона полягає в тому, що або потрібно припинити військову допомогу, або взагалі, як то нещодавно було мова йшла про те, що навіть Україна повинна поступитись своїми територіями, так як Росія не може програти. Але найголовніше не те, хто що там кожна з окремих персоналій каже, а головне те, що якої лінії дотримуються зараз загально Сполучені Штати Америки. І якщо ми кажемо про Конгрес, то здебільшого Конгрес у цьому єдиний, і вони усі завжди підтримують продовження і необхідність продовження допомоги, саме військової допомоги для України, тому що якраз, як правильно вже зазначили, сьогодні було озвучено те, що ця допомога перш за все захищає власні інтереси Сполучених Штатів Америки. Ну і голосування буде більшістю, так? Тобто більшість приймає рішення у Конгресі. Звичайно. Так, звичайно, будь-яке рішення повинна приймати більшість у Конгресі. Більше того, так як зараз йдуть підготовка до президентських виборів в Сполучених Штатах, є велика насторога щодо того, чи переможе Трамп чи ні, але навіть давайте будемо розглядати найгірший варіант, що він перемагає, і Трамп такий досить проросійський політик. Навіть незважаючи на це, підтримка України не припиниться. Так, вона стане меншою, але вона не припиниться саме завдяки тому, що США являються такими, як би то ні було, демократичною державою, і там Конгрес ще має своє слово і має там
вагу. Тому на відміну від тієї ж Росії, тут не відбудеться різкої зміни політичного настрою або вектору щодо України. Тому так, підтримка у разі обрання Трампа президентом може трохи зменшитись, але все ж вона буде продовжуватися. Які потужності мають Сполучені Штати Америки для допомоги Україні? І кошти, так, і військова допомога? І кошти, і військова допомога, це мають таку можливість не лише Сполучені Штати Америки, але й інші країни. Але, знову ж таки, реалії показали, що тут є два варіанти. Перше, жодна з країн не була готова до таких інтенсивних боїв і таких затяжних боїв, тому уся економіка та промисловість не налаштована на виробництво військової там амуніції, техніки або ще щось, на відміну від тієї ж Росії, Кореї або Китаю. А є інша вірогідність, яку так само не потрібно відкидати, а саме те, що ми вже бачимо, що йде спалахи військових конфліктів на Ближньому Востоці, неодноразово Китай казав щодо Тайваню, тому зменшення саме військової допомоги, саме техніки або амуніції, може також бути признаком того, що кожні країни починають акумулювати для власних резервів на випадок, якщо війна перейде з, умовно кажучи, з локального на більш глобальний рівень. Відповідно до заяви міністра фінансів США Джанет Єлен, за прогнозами, країни-донори забезпечать приблизно 3/4 потреб України у зовнішньому фінансуванні вже в цьому році, яке підтримує життєво важливі урядові операції, включаючи лікарні, школи та служби екстреного реагування. Які країни, окрім Сполучених Штатів Америки, сьогодні активно долучаються до допомоги України і, можливо, вже заявили про наміри виділяти кошти і іншу допомогу в цьому році? Ну, окрім того, окрім Сполучених Штатів Америки, найближчим, скажімо так, партнерами для України є Польща, яка продовжує нам допомагати, незважаючи на протести фермерів у Польщі та блокаду експорту сільгосппродукції, ми можемо бачити, що це не вийшло за рамки, скажімо так, економічного протистояння, і країни надалі підтримують одна одну, і особливо Польща підтримує нас усілякими можливими способами. Це мова йде не тільки про там поставку озброєння чи виділення коштів, а й про те, що Польща одна з таких рупорів країн, яка відстоює на міжнародній арені інтереси України, свої власні інтереси. Друга країна – це Велика Британія, яка так само з перших днів війни підтримує Україну і вже оголосила про те, що будуть виділені додаткові кошти у цьому році. А окрім Великобританії, також про додаткові кошти у цьому році для України вже було оголошено урядом Японії. І, якщо я не помиляюсь, однією з країн Балтії. Артема, дякую дуже за пояснення і дякую за те, що знайшли можливість долучились до ефіру. Артем Рудомьоткін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все для вас. Працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.